Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Володимир Путін зателефонував президенту Казахстану, щоб доповісти про те, що відбувається в РФ, але той відповів, що це внутрішня справа Росії. Президент Касым-Жомарт Токаєв переговорив телефоном із президентом Росії. Володимир Путін поінформував про ситуацію в країні. Касым-Жомарт Токаєв зазначає, що події, які відбуваються, це внутрішня справа Росії. Також повідомляється, що Токаєв заявив, що конституційний порядок і верховенство закону є неодмінною умовою підтримки правопорядку в країні і що це є основою безпеки суспільства і його успішного розвитку. Президент Володимир Путін подякував за виявлене розуміння Казахстаном ситуації, що склалася в Російській Федерації, підсумували в прес-службі Токаєва. За закритими даними, Токаєв привів у бойову готовність армію, накази не пускати борти на території Казахстану, також і президентський борт Путіна. В той же час президент Володимир Зеленський вперше прокоментував заколот. Той, хто обирає шлях зла, займається саморуйнуванням, написав очільник української держави в Телеграм. Український лідер зазначив, що повномасштабна слабкість РФ очевидна. Кожен, хто обирає шлях зла, руйнує сам себе, посилає колони військових знищувати життя іншої країни та не може втримати їх від втечі та зради. Коли життя чинить опір, тероризує ракетами, а коли їх збивають, принижується, щоб дали шах. Хеде зневажає людей та кидає на війну сотні тисяч, щоб врешті забарикадуватись у Московській області від тих, кого сам озброїв, зазначив він. За словами Зеленського, російська сторона довго маскувала власну слабкість та дурість свого правління пропагандою, а тепер хаосу вже стільки, що жодною брехнею його не сховаєш. І все це одна людина, яка знову знов лякає 1917 роком. Хоча взагалі ні до чого іншого призвести не здатна. Слабкість Росії очевидна. Повномасштабна слабкість. І чим довше Росія триматиме свої війська та найманців на нашій землі, тим більше хаосу, болю і проблем для себе ж потім отримає. Це теж очевидно, підкреслив Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!